Що в 17-річному написав Ярослав Павляк, а що я написав в 16-річному, а потім я
вам скажу, що я хотів тим сказати. Цей вірш мав назву в газеті «Збирайся в дорогу», але, мабуть, Славко Поваляк не любив називати своїх віршів, хіба поеми, хіба якісь дуже знакові вірші. Він завжди їх робив залки за те, що вернув. Але там написано «Збирайся в дорогу», так звучить вірш. Звучить він таким чином. За мною, настирливий птах, зове за собою в польоті стрімком. Ти вже у літах, ти вже у літах. Не стій, не тупцюй, все на місці одному. І звівшись за ним неосяжною вись, отам не посмій відставати. Дивись, до причалу свого не спізнись, творити зумій і дерзати. Збирайся в дорогу на поклик гучний, тримайся, де важко бадьоро. Прислухайся, чуєш, то голос стальний, то час вимагає суворо. Коли я перший раз цей ліст прочитав, щось мені такий, знаєте, там багато таких рядочків, щось таке є, а я потім другий, третій, а потім почав його ще читати, а потім вже не зумів його читати, то моя дружина певна мені читає, а я запам'ятаю його на пам'ять і запам'ятаю. Слухайте, там більше підтексту, ніж самого тексту в цьому ліші. 17-річному ліші. Якщо, я кажу, за першим разом важко його збагнути, але я думаю, ви така публіка, що ви зразу зрозуміли, про що Ярослав Поваляк сказав у цьому ліші. Збирайся в дорогу на копле ключини. Є від собі тікл до мене. Я написав вірш, і йому після цього дав, прочитав, ми зустрілися в нього в хаті, на порозі, верніше, як до неї, пам'ятаю ту зустріч. І він каже, я чув, що ти там надрукував вірш, можеш мені прочитати? Ну, а я так, як завжди, якось належу до тих поетів, що вірші свої читають на пам'ять. Бо багато поетів такі, що їх читають за листочками. Я кажу, так, прочитаю. Я їм читав. Вірш називається «Вечір», написаний 1966 році. День згасав поволі, вже упали роси, сонце десь у полі упустило коси. Коси, срібні весла, важка рівна сила, серцю радість несли, слово та не крила. Ой, чому ж так скоро ви упали в тиші? Вас вечірні хори з нами заколиші. От Славка поглянув на той вірш, вже я йому дав зелений шляху навчання, усміхнувся і сказав, слух, ну невже ти такий якийсь банальний, ти пишеш про вечірку, треба про ранки, про сонце, про вітер писати, розумієш? Ну, а я так думаю, ну, та що ти будеш мені казати, що я маю писати? Я пишу те, що мені серце коїть. Аж потім, аж недавно я зрозумів, на яку дорогу мене Славко нахиляв. Але, звичайно, я тоді далеко був від того рівня росту і розуміння навколишності, який мав від Бога і від, певно, від спадкоємців, від пращурів Славко. Він мав багато дуже такого в собі втілення, що дуже важко впізнати. Аналізуючи його твори, я зрозумів, що Ярослав Поваляк володіє бездоганно поетичною формою. Верніше, не формою, формами поетичними. Надзвичайно чудовими. Чому? Бо я також у своїх наукових роботах займався тими формами, але музичними, знаєте, і народними, фольклорними формами. І я дуже багато його впізнав, що там дуже багато є від народного фольклору. Розумієте, і нам тебе послухати, я вам прочитаю один лист, що зараз розумієте. Якщо ви знаєте традиційні народні колядки або чотирки, ви зрозумієте. Подивіться, він це вірш, який належить до інтимної вірки. Летить річка понад хату, молода, молода. Летить риба понад вербу, як сльоза, як сльоза. Не було тебе зі мною, не було, не було. Помахати їй рукою і крилом, і крилом. Дві строфи. Яка колосальна римування, зіставлення, розумієте? І особливо та форма, яка є дуже багато. Пішов Івасьо, рано коси ти приміла коси. От я вам зіставляю народну традиційну, яка в нас старшої спокійників Щедрівка. Ще до нині вона, мабуть, її виконує, бо вона дуже велика. Власне, от дивіться. В ніякому разі я не хочу сказати, що Поваляк там читав ці спеціально вивчав ці панусе, це було від Бога йому дано, володіння і не тільки. От, тепер я ще хочу, мабуть, прочитати вам кілька ліричних, бо ми всі в такому віці, як один казав великий чоловік, що любов завжди чарує всіх людей різних поколінь і різного віку. Розумієте? І немає сам.
Ви знаєте, колись мій сусід вже на 93-му році помер, а я думаю, я його так спровокую. І кажу, Вийко Іван, а він сидів в таборах, то такий людина від дзвінка до дзвінка, в нього помірування не було, він був Вийком Санінців. Дуже людина така розумна від природи. І він так десь, йому було вже 90, там якась дівчина, де я кажу, Вийко Іван, дивіться, кажа, о, пані Анка Шліч, наш річник. Бачите, 90 років шлічно там. Значить, Вийко ще хоче любов, як кажуть, ще його не бере і ніякому разі не поступає. От значить, Ярослав Павляк мав декілька таких дівчат, він мав багато їх. Розумієте, якщо ви би почитали книжку повість Юрія Веничка, то ви там побачите, про що там написано про Ярослава Павляка. Вона є надрукована, ви можете нашу письмову роботу десь почитати. Я там то не буду говорити, але дійсно він був, коли я на 2 роки молодший від нього, і він був в той час, коли ми ходили до клубу, от він був перший кавалер на сім'ї. А чому він? Він був такий, знаєте, від природи дуже жилавий, як у нас кажуть, Настасові. Розумієте, такий, навіть так кажуть, грубший, буцуватий, знаєте, такий середнього росту, мускулистий, такий. Ну чому? Бо він на змагання в школі штангу найбільшу піднімав. От хлопці були також здорові, вищі від нього фізично. От вони стали на 90, а Славко підносив ще 5 кілограмів, доволяли собі спокійно. Навіть одного разу щось у нього з печінкою сталося, чи від тої штанги був такий випадок, але я про то не буду. І він казав сам, він вчився посередньо. А вчителька української мови казала про нього, каже, ти або будеш так, як навіть і про це написала його дружина Леся Фінська, каже, ти або будеш великий чоловік, або великий летач. Так само і вчителька української літератури, то Славко казав. А Славко казав, каже, в мене улюбленими є три предмети. Українська мова, література, малювання і фізкультура. Ви бачите, які майже такі, як у кожного академіка, улюблені предмети. І він завжди, він чудово малював. Я дуже пам'ятаю, бо я був в редколегії Колючка, в нас був такий, знаєте, перець, а в школі були такі. То він так зумів кожного вималювати. Правда, ніхто не знав, ну, але я не знав, знав, бо такого не можна. Ну, він так міг підхопити якийсь образ якогось там порушника, чи дисципліни, чи двічника. Він так міг його втілити в ті, що ну, прекрасно. Мені здавалося, що ніхто не міг краще робити. І дівчата, кавалерка була Славкова перша, Настасова. От, і він мав першу дівчину. От її ім'я, ну я думаю, її можна оносити, вона називалася Нуся Білах, оце всім відомо, і він написав її вірш, цей, який я зараз вам прочитаю. Знаю, нічко, знаю, що зірки моргасті, що лежу під ними за селом у житті, але що гадають, що собі гадають ті, що коло мене віяли накриті. Знаю, нічко, знаю, що пасуся у мріях, але хто з нас більше винуватий в тому? Заблудилась дівчина у моїх обіймах і не може стежки віднайти додому. Бачите, дві строфи, скільки там такої зворушення, такої якогось тепла, поробочого і такого, розумієте, може такого і наївно дошкульного, а може такого трошки зверхнього, але там дуже багато таїться такого, що дуже важко, я думаю, я б ніколи такого більше в житті не написав, не кажу, що не написав. От, ну, Ярослав Павляк мав свою одну дівчину, яка називалася Марія, але її кликали Мар'яна в Чернівецькому університеті, коли він поступив. От, є фотографія його першокурсника з всією цією групою, і мали там Мар'яну, Марічка. Є на цій фотографії, бо вона буде в нашій книжці сповнені. Там ми знайшли фотографію Марія. От, він дуже її любив. Вона мені пам'ятала однокурсниця, яка з ним вчилася з Настасом, вони разом поступали, то вона мені сказала, вона була така красуня, така мала, знаєте, смагляве обличчя, чорний косатка, чи то румунський, чи щось такого, знаєте, молдавського там з тої місцевої страшної любви. Ну і коли його відрахували за український буржуазний націоналізм, бо є від собі той час так написати у тому на дошці об'яву, розумієте, в протоколі то було дуже серйозно. І батьки, мабуть, заборонили, і вона його залишила, припинила зустрічатися з ним. Бо він то, звичайно, переживав, і він написав кілька віршів про неї. Бо я вже так з'ясовував, а може про тебе? Ні, ті вірші точно адресувалися їй. От, послухайте. Біле листя по воді зелені,
Це про тебе спомини щодень. Синій цвіт задивлений у яму, це про тебе очі вечорами. Чорні-чорні яблука і небо, це усе про тебе, все про тебе. Бачите також Христофір, скільки там таїться. Ну, для мене це воно щось незбагнене, неперевершене, я так тішуся. Моя дружина, певно, каже, слухай, ти щось на старість. Я кажу, слухай, певно, може ти ще кілька років доростеш, розумієш, коли поезію публіка, бо вона мені її читає, я її вивчаю з її читання. От і тому вона така, як ти так захоплюєш такою поезією. Ну, одним словом, а якщо взяти в цілому, завершуючи любову тематику, то він мав три дівчини, ну яким він, мабуть, приділяв найбільше уваги і остання, яка його втопила у своїй краплі води. Так він написав у цьому вірші, та остання, яка стала його Наташею, яка стала його дружиною, от Собачка. Він так пише. Напекла йому перша дівчина теплобоких калачиків сліз. На листочку їх подавала, на листочку ще й на вербові. Якщо любиш мене, то посніди. А спекла йому друга дівчина наймиліших у світі усмішок. На долоні їх подавала, на долоні, як на тарілці. Якщо любиш, то пообідай. А спекла йому третя дівчина найбілішого свого тіла. Постелила біленьку біло, якщо любиш, то повечері. Перша дівчина обманула, назбирала руси на долині. Друга дівчина усміхалася, усміхалася та повз нього. Третя дівчина постелила та й у краплі води топила. Я думаю, щоб я вас не перевантажував, бо то лише десь може якась одна, може восьма, може одна десята цих поезій, які я знаю, але я надам слово комусь іншому. А потім, якщо ще буде час, я ще вийду другий раз, тобто на другий захід, якщо з вашої ласки. Можна? Так, можна. О, у мене ще є дуже багато цікавих речей, я ще не почитаю. Дякую. Ну, спілка просто перехід дуже гарний, що те, що зробив для шанування пам'яті Павлюка пана Смоля, мабуть, ніхто стільки не добрався. І ви знаєте, що світлої пам'яті Славі пощастило, що має такого земляка, бо його «Блудний лебідь» книжка побачила завдяки власним коштам пана Олега Степановича Смоля. Це вже можна казати. Вам не зручно було, а мені можна. Мені можна, але Могилина коня. Це була Могилина коня. Могилина вийшов у Києві. Так, Могилина коня вийшов у Астоні. І завдяки трошки Олеськів дав, а трошки ми виділи свої кишені і дав. Тепер пан Олег теж це скромно промовчив, порядкував дуже солідну книжку, якою мав честь редагувати, спогадів. Ярослав Павлюк у спогадах. Ну, слово сучасників не будемо казати, бо це зрозуміло, що якщо ви не сучасник, то не буде спогади. Я до мене ж тепер прийшло, хоча я випускав кілька днів у спогадах сучасників, але це неправильно, в принципі, бо це зрозуміло. Що. І пан Олег такі познаходив таких авторів, які справді дружили його, дружили, знали його, любили його. І навіть це дослідження города, навіть в цій книжці є суперечності, бо деякі є трактування по-різному. Деяких вчинків, навіть цього встановлення пам'ятника Шевченка, але честь і хвала Олегу Степановичу за те, що незабаром книжка побачить світ. І третій момент, який зробив той самий Олег Степанович Смоляк, це він видав для молоді. Там це людина працює студентами, мабуть, краще знає аудиторію, ніж ми. Це спеціально для молоді зробив збірочку із вступним словом, із передмовою, тобто тут є від упорядника. Де пан Олег звертається до молоді і адресує, що ця книжка адресована саме молодим. І, мабуть, абсолютно правильно, бо я пам'ятаю, що коли син моєї другої дружини закохався, то він брав мої вірші, знайшов ті вірші, які я писав своїй другій дружині, переписував і давав свої вірші. І аж тоді він, а в школі він закохався в п'ятому класі, а його з п'ятого класу в школі ніхто нічого не питав, бо знав, що нема що питатися. Але коли закохався, то він до нього дійшло, що ага, Богдан Іванович писав моїй мамі якісь вірші, він то познаходив в книжці і переписував свої дівчини. І вона тут не була нормально.
От, значить, молодь клює найбільше. Це я до того говорив. І пан Одес на одну благородну, ще одну благородну справу, він адресував молодим оці вірші, які десь може достукатися до їхніх сердець, і причому дав таку настанову, як колись Кашпіровський, що юні, вчіть це на пам'ять. Оце можна вчити на пам'ять, більше того, він ці вірші зарубував за певними розмірами. Ну, скажімо, інтимна лірика, трошки інакше він назвав пан Одес. І я думаю, що це дуже, дуже великий вклад, бо, на жаль, ми мало знаємо своїх великих земляків, тут не треба нікого переконувати. Сядь, друзі, але Леон Подобець знав Поводика раніше, ніж я, Ткацьк знав раніше, ніж я. От, але, знаєте, наша земля якось так цікаво побудована, Тернопільська, що дала два генії, і Поводика, і Сапиляка. Вони ж мусно явно, і Поводик, і Сапиляк. І якщо брати, ну, поети буквально в європейському масштабі, і абсолютно різні. Якщо їх порівняти з філологічної точки зору, з погляду літературознавства, абсолютно зовсім різні. Хоча вони прожили між собою, і не було жодного приїзду Сапиляка в Тернопіль, щоб він не зайшов до Поводика. І один з випадків став класичним, коли вони там сиділи собі, пили не тільки компот, не тільки кока-колу, вони пили щось міцніше, а потім каже Степан, дай я трошки посплю в тому карцері, де я сидів. Ми ж то не знаємо, Сапиляк пішов до Поводика, ми знаємо, що це безпечно для всього, там його залишили. Сапиляк пішов додому з музею, я пішов теж додому, бо я знаю, що Поводик забере Сапиляка до себе, бо з Сапиляком було важко вночі, бо він не спав практично ночами. Бродив по хаті, кілька разів мене ночував, це, я думаю, що Ткачик знає це. Ці кошмари констабу табірні, знаєте, вони давалися знаки, тобто йому ці кошмари сняли. Він цього не казав день, він десь був при по-здоровому друзі, скажімо так. А ночі це страшне. Ну і він там, я знаю, що вони двох, я спокійно пішов додому, серед ночі дзвінок. Богданю мене знову посадили, Сапиляк. Виявляється, що вони пили чарку з Поводиком, бо потім Степан приліг на тому самому ліжку чи на подібному ліжку, залізному, койці. От. А Поводик подивився, що він там куняє. Пішов додому. Музей замкнув. Ну, а той прокидається, тому на півмалі, пізнає ті стіни, той самий карцер, те саме залізна сітка, те саме ліжко. І щастя, що мав телефон писаний мій, позвонив мені, що Богдан мене замурували. Ну що я можу зробити? Поводика телефон домашній відключений, бо Леся відключала, бо знала, що це, що чим то воно закінчиться. Поводик спить. Я знаходжу Савку, Савка як знову світу йде, але поки Савка йшов, то вже Поводик прокинувся і тим чином звільнили Сапиляка. Тобто ці два справді геніальні поети, вони між собою дружили. Ну і десь там у тій книзі спогадів є така фраза, що він був небагатослівним, але інколи він дуже гарно розговорювався. Коли вже була гарна компанія, тобто колись він зайшов там до як він працював в архіві, зростав тоді строгою з газетою, і він зайшов спокійним Бензою. Дуже гарний поет Славко, теж наш друг. Ну, і щось там, і раптом Поводик починає щось розказувати. Довго. А Бенза теж хоче слово вставити. Пробує вставити слово, каже, Славко, зупинись, бо що я хочу сказати. Поводик так гарно. Я що це в мене зупинилося, я ще тільки почав, я набираю розгон. Ну, а потім до мої шкіці, потім я попросив Славу, розкажи з Москви. І то там, як він приймав українські делегації, Богдан Ткацьку, скаже, як він до нього їздив. От і там один із азіатських, потім вже всі поснули всі вже в п'яні, скажімо так. Ну, та цей ще азіат бігав в коридору, кричав, що Славу, всі спляки, ти вставай, пиши вірш, бо твої вірші найкращі. Вірші його дійсно, якщо пробувати їх збагнути, розшифрувати ті вірші, чи розкласти, де воно береться. Я тільки бачу одну теорію, яку мені сказав той самий Богдан Іванович Скацьк, народний художник України, що Богдан каже, відкривається чакра і перевірся в розкосмосу. Тому що придумати нормальній людині це неможливо, я не знаю як. Багато поетів можна змоделювати. Можна просто взяти їхню образну систему, можна розкласти, можна. Хай зробити слово більше купу цегли і скласти свій мозок. А от з Поводика і з Сапиляка, чому я забрав його Бог, там неможливо. Там не збагненна творча лабораторія. Ну, це мабуть, називається талант. Ну і щодо жінок, ми знаємо, що Славко був по закону.
Він казав, що якщо якась жінка мене любила, вона вже ніколи не вийде заміж, ніколи мене не забуде, бо вона любила самого Павлюка. Ну, і останній випадок, з його життя, він тільки Бог його вберіг, тому що оця пластинка, це вже фізіологія, але це теж життя. Він був застрахований в Словаччині. І коли поїхав до дочки в Словаччині, він дочка випадково просто каже, тато, там у тебе все одно страховка є. Якщо є страховка, то безплатно проходиш медичні вологи. Це абсолютно точно і слів самого Ярослава. Проходиш медичні вологи безкоштовно, і його прямо таки з медичного огляду поклали в кардіальне ліжко, тому що там була аневризма, що таке аневризма, це видувається вена, наскільки я зрозумію, яка може в будь-який момент бути. Аневризма в мозку, і буквально при більшості важке підняти, ця аневризма могла бути кінець. І от там же ж поклали, зробили операцію, по-моєму, наскільки він казав, 30 тисяч гвартує в американській валюті, але йому зробили безкоштовно, тому що була страхова. Так що Бог його оберіг ще для того, щоб він трошки пожив. Жаль, що його нема з нами, жаль, що не стало такого поета, але що приємно, те, що зараз найпопулярніше нами з антології української поезії, може пан Роман не заперечить, але я знаю, що серед молоді, те, що впорядкував Іван Малтович, цьогорічний лауреат премії Шевченка, антологія української поезії 20-го століття, якийсь сильний томик, там 1200 сторінок, і на такому біблійному папері, як пише сам Малтович. Принаймні, нас так опублікувати, я останній примірник, бо я дізнався запізно. От, і він там в числі кращих поетів 20-го століття дав 5 чи 6 віршів Павлюка. А після моїх нам пише про кожного дає біографію, кілька своїх таких ремарок про цього поета. Він сказав фразу, що Ярослав Павлюк присунув один з найцікавіших поетів українських 20-го століття. Ну, хоча про Павлюка, до речі, не дав чомусь. Малковича Павлюка дав. Вічно там Павлюку, а ми там його вдома, ще довго згадувати, і вже Павлюк. Дякую. Зарив я в землю безліч юних днів, між ними був один, що дуже жити хотів. Їх мертві голоси я каменем приклав, щоб не розгорили пси. А нині, як назло, бракує того дня. До нього мчу і мчу, упавши на коня. З чужини до отчого порогу, голову обмотає дорога. Польова дорога поміж липи, від Дунаю до гнучкої стрипи. Ворухнися трошечки наліво, щоб мене ще більше заболіло. Щоб не заболіло до відчаю, дай напитись липового чаю. Дай мені хоч трішки для спокути, біля тебе руки заснути. В пелюзі, у куряві, в болоті, у твоєму зболеному поті. З чужини до отчого порога, голову розмотує дорога. І живу з такою головою, люди оглядаються за мною. Колись в дитинстві стрільця крутого, нетелінний тато бистрого дорогу. Вона пропала десь одначе, була то мудра заголовка дитяча. Мені дорогу виривали за рук, а я ніяк не міг прийти до тями. Моя дорога впала в яму і вибили. Я скупся. Гойдалася колиска піді мною, гойдався я здоровою, крутою, тулив її до рота від безтями, та все глодав молочними губами. Була тоді одна з дитячих мук, мені дорогу виривали з рук, ховали поза спину чи в рядно, а я не міг без неї все одно. Щоб не згоріла, заглядав у піч. Второпати не міг, у чому річ, аж очі повертали, щоб замовити.
як головою землю то. В моїй кімнаті серед ночі на стінах вікна розцвіли, а я лежу на лівім очі, боці, накрившись сонними крильми. В моїй кімнаті серед ночі співають пляшки під столом, а я лежу на лівім оці, лежу з розхристаним чолом. В моїй кімнаті серед ночі танцюють двері по траві, а я лежу на лівім кроці, стежу сяйво в голові. Ну, безперечно, це поезія геніальна. Був один такий, як на мій погляд, геніальний випадок зі Славком Ковальовим. Він, чоловік, був веселий і надзвичайно любив Миколу Вінграновського поета. Надзвичайно. В нього був товариш Івано-Франківську Ярослав Довган. Гарний поет, сучасний, дуже гарний поет. Він спогади написав, верніше, віршований спогад написав про Славка. Буде в книжці. І на канікули раз з Москви вони приїхали і в Франківську в інституті літератури, чи як він там називався цей інститут, я не знаю. Значить, зробили оголошення і написали, що сьогодні буде вечір поезії і свої нові вірші буде читати Микола Вінграновський. Зібралося студентів, бо страшенно, бо ж Вінграновського тоді страшенно молодь любила. Він в рукописах ходив, його читали вірші, знали. Ну і виходить Славко Павляк і читає Вінграновського. Півгодини читав Вінграновського, потім півгодини свої вірші прочитав. І ніхто нічого не зрозумів, але знайшлася в залі одна жіночка, дівчина, яка добре знала Вінграновського, і в кінці до нього підходить. І каже, але каже, дуже гарно ви Вінграновського читаєш. Я коли був Микола Вінграновському, йому про цей випадок розказав, а Микола каже, я знаю, це безперечно геніальний поет Павля. Ну на що він таке зробив мені? Ну, Славка Павляка я знаю багато. Я його ще знаю з 73-го року, як я вчився у Львові в училищі художньому. Він теж вчився в цьому училищі, але він тільки два курси провчився, він зрозумів, що це не його. Хоча він непоганий художник, він дуже гарний художник, він цікавий філософ, він такі речі. В училищі треба було малювати, добре, правильно намалювати, малюнок поставив постановку, а він щось якусь філософію там розробив. Та й зрештою він покинув це вчилище, але такий був Григорій Чубай, напевно, ви знаєте, такий був, це теж прекрасний, геніальний поет український. Це батько Тараса Чубая. Тараса Чубая того співака. Власне, він мені, я ще Славка не знав. Тобто заочно він мені про Славка розказав, як він на Стасові пам'ятник Шевченкові поставив. І тут Господь так зробив, що я потрапив до Тернополя, і, власне, Славко вже був виключений з одного інституту, з другого, із Чернівець, із Кам'янець-Подільська, і в 73-му році поїхав вчитися до Москви. От. І приїжджає, півроку повчився і приїжджає на канікули. Приїжджає до нас, а хлопці його знали, наші художники. Там моя майстерня була на Острозького, Ігор Берета ще світлої пам'яті. Ми його читали. Власне, от у Тернополі я якраз тоді, в 73-му році, вперше з ним познайомився. Відтоді
ключі йому віддав із своїй майстерні. Коли він з Москви приїжджав, він завжди там собі ночував, тому що до мистецтва було далеко. Ми допізно тут читали вірші, збиралися, життя було дуже цікаве. Ще тоді всі розуміли, що з нами це не просто поет, а це просто геніальний поет. І те, що ми сьогодні тут зібралися у цьому колі, то я думаю, що це кожен мав би про ту людину десь на своєму рівні, де там тільки може говорити, тому що про таких людей треба. Знаєте, про цю стежку я зайшла в бібліотеку музею літературної терміновії, і я хотіла попросити збірки. І виявилося, що немає жодної збірки в бібліотеці. Це просто, ну, просто парадокс, адже це... Ну, я скажу так, Славко закінчив інститут в Москві в 78-му році, він зразу виїхав в Братиславу. Я, як він в Москві вчився, дуже часто в нього був і ночував. Його там студенти дуже любили. І не просто любили, вони знали, що це є геніальний поет. Тому що він вже тоді, всі оті речі, що я вам зараз читав, це було написано якраз в той студентський час, щоб ви знали ці речі. Його обрали своїм комендантом. Хто не приїжджав з України, він всіх поселяв, був добряк такий то все. От він в 78-му році, як виїхав в Братиславу, він часто щороку сюди приїжджав до Тернополя, але як могли надрукувати щось люди, він жив в Братиславі, він не жив на Україні. Він є член спілки словацької. Я в нього два рази в Словакії був. Власне, цікава деталь. Я був перший раз, я зі своєю дружиною був в нього в Словаччині, коли відбулася та ніжна революція в Братиславі. Славко її робив цю революцію. Це не простий чоловік. Він цілу ніч ходив і по кабінетах розносив квіти і такий пакет. Інформація, хто що має робити. Кожному на стіл все поклали, а ранком прийшли на роботу о 9-й годині, а о 10-й годині вже всі були на площі в Братиславі. І так відбулася революція. Він зробив виставку тернопільських художників в Братиславі. Уявіть собі в ті часи. В ті часи зробив виставку тернопільських художників. Тоді Дмитро Павличко якраз там був міністр культури, чи як воно там називалося, це його посада. Він відкривав цю виставку, Славко. Ташевська культура, так? Як? Ташевська культура. Ну, щось таке. В Братиславі. Ви пам'ятаєте, коли в Тернополі в 89-му році утворився рух і перший прапор над міською радою повісили, то це полотно приніс Славу. Отакий один великий моток синього, великий моток жовтого. Як він це привіз, я сам не знаю, як він привіз сюди до Тернополя, і то шили ці прапори з цього полотна. Це людина дуже цікава. Уявіть собі, в радянські часи в селі вночі за ніч зібрати хлопців і відкрити, поставити постамент, посадити квіти і відкрити пам'ятник сучасному. Ну хто таке ще з тим? Ну, Дане Мамо, ще, знаєте, Іван Марчук казав, що Павляк в ньому на другому місці після Шевченка, але він його портрет не написав. А ви написали портрет Ярослава Павляка. Ну, це цікава історія. Цей портрет я зробив маленький оригінал. Є в музеї тюрмі.
на нашому музеї, бо він же в тій тюрмі там сидів трошки. Є. А з нього, з цього портрета я зробив оцей. А це я в Братиславі його маю. Це в Братиславі в мене думка така виникла. Ну, Іван Марчук не так часто з ним спілкувався, не так близько був. Бо Славко тут, то в Братиславі, а Марчук в Києві, а я таки частіше з ним був. І моя майстерня – це його такий пункт був. Він там завжди міг собі відпочити. І... Так що я з ним дуже добре його знаю і знаю, що це є переконаний в цьому, переконаний. В нього немає жодного поганого вірша. В нього немає вірша, щоб це не від душі було написано. Він не міг просто цього. Так, тут є один вірш, я його знаю на пам'ять, але хвилююся і боюся, щоб його не перекотити. Я зараз почитаю цей вірш. Мені здається, що такого вірша найгеніальніший поет хотів би мати. Я ще не весь, мене ще є доволі, але не тут, у наймах і брехні, де все одно почула мітті болю, моя душа був квітка на коні. Я ще не весь, ненавиджу, люблю, а затим у якусь безодню ляжу, то вашій ненависті і злу своїм корінням горло перев'яжу. От є слава, щоб так сказати, щоб корінням горло перев'язати ворогові, чи ніхто в українській поезії взагалі світові так ще ніхто не сказав. Це є геніальний поет, його треба читати. І треба про це розказувати, щоб знали. Він повинен почати робити. Чому? Я також так, знаєте, коли прочитав його статтю, і ту статтю невеличку, яка була надрукована в його житті, вже прочитав. Так? Ну і цей самий відгук, спогад про Павлюка ми дали у книзі спогадів нашій. Вона там відкриває. Я так думаю, дійсно, ну як так можна, то а потім так аналізує, читає вірші, читаю, а потім починає їх вивчати на пам'ять. І до мене починає тільки доходити. Уявіть собі, яка трудність, складність поезії Ярослава Павлюка. Чому? Послухайте. Тарас Шевченко писав свою поезію, сатиру, поеми, великі, на фольклорній основі, які мали своє, так би мовити, таке епічне мислення і так далі, розумієте? І порівняти поета-мініатюриста, тобто поемника і мініатюриста, то є надзвичайно складно. Бо уявіть собі, поема «Сон» і чотири строки Ярослава Павлюка. Ну як тут можна його порівняти? Але можна. Послухайте цей вірш, і ви зараз не скажете, чи не так. Він є дуже актуальний. Бачу зерне твоїм багатством підкупили твоїх людей. З твого неба сповзає паство і вивчає молитву курей. Бачу зерне, немов помиї вливають на тебе глум. І перелив я з краси твоєї дивні очі у тихий сум. По тобі сновигає совість, від села до села бреде, душу викраде, а натомість грудку золота покладе. Непридумано ще покари, не розгадано ще вагань, заселили тебе примари без луканів і сподівань. Для прикладу другий вірш, аналогічний, але зміст інший, підхід один і той самий. Послухайте, тут кожне слово постарається запам'ятати. Повтікали з лісів у комфорте, із дерев пересіли в авто. Повидумували аборти, бомбосховища, банки, бетон. Вас не тисяча, вас мільйони. Патріотів хоч греблю гати, але скільки вас вітер вогонів підіймало під себе хвости. Доглядаєте шлунки ситі, вихваляєтесь навперебіг, і не соромно вам на світі набридати самому собі. Хоч би слово для покаяння, щоб не завжди драглисті думки, у гнилому багні мовчання позлипалися вам язики. Подивіться, чому
чотири строфічна поезія не може дорівнювати сну, поемі сну Тараса Григоровича. Там так втілено, розумієте, епічно, широко, а тут чотири строфи. А якщо стиснути з якимись комп'ютерними програмами, наблизити от зміст або сміст одної поезії і іншої, то дуже вони близькі, схожі, тому маршрутки сну. А по-друге, ну всі ми знаємо, що Москва, тобто Московія, чи як ми їх називаємо, дала освіту професійну Ярославу Кобилякам. Бо якщо б не Москва, він дійсно би її не отримав. І що він пише? Якщо б не Москва, то він сидів би в Сибірі. Так, тобто. Послухайте, що він пише? Вже австрійські і польські, і радянські були, мали царські багнети, сибірські стволи. Розумію, що сущі лизни, мовляв, а захламно пекли європейські дівча. Оглядається людство, стоїть на скалі, чи повернуться знову у ті москалі, а чи сліпати з ними, чи жити без нас, вже не може нікого заставити час. І не може вже витримати на землі москалі не мої, не мої москалі. Яка глибока. Ну і я на завершення ще, щоб порівняти Шевченка і Давидки, я завершую тим, що вони дійде. Шостий вірш із поеми «Блудний лебедь». Приглянься там за обрієм вогні, то твій народ палає вдалині. Стою посеред конному пустелі, чомусь думки рояться невеселі. Стою, а я стою, і відібрала мову. Переді мною я оркестрова. Стою, застряг у землю крок, і не прийду ніяк до тями. Моя дорога впала в яму і лебедине знамено. Вона вела мене кудись, мов віща стрічка Аріадни. Невже впало так безвладно і лебедине знамено? Я знав, буде в житті біда, якась біда буде чи пляма. Та щоб дорога впала в яму і лебедине знамено, пропали друзі, хто знате, не в силі я двома руками дорогу витягнути з ями і лебедине знамено. Лежать невпізнані такі, мов закатовані ногами, моя дорога серед ями і лебедине знамено. Чи вкупі з ними полягти, нехай присипає для тями, та щоб самим не впасти в яму, забув. А зверху висіклі слова. Лежить поет, а біля нього лягло усе його майно. Крута непройдена дорога і лебедине знамено. Побачте, власне, цей останній стопа є висічена на пам'ятнику Ярославу Кобилякову. Який, повірте мені, може це слово є незвичне, але я так собі дозволю сказати, красується на Настасівському цвинтарі. Бо дійсно це чудова, чудова робота. Як я перший раз побачив, я думаю, Боже, хоч би я там біля Славки недалеко ліг, і мені хтось з моїх родичів такі пам'ятник поставить до Слава Кобилякова. Дякую. Ага, сіві кола, любові і білі, бо роздягнута мною вода. Ти глибоко до ранку на зілі, ти до ранку моя борозда. Твоє тіло, твої постелі, з мого тіла мій клен вироста. Наші ноги і руки на стелі, а між ними палають уста. Дякую.